події тижня, що мене вже зібрала для вас команда журналістів медіа-центру «Візит». Вашій увазі щотижневий день з одним. Вітаю! Ну і розпочнемо із візиту поважної урядової делегації на чолі із прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем до Кременчуцького вагонобудівного заводу. Замовленням вагонів бути, довгостроковому плануванню теж, а от чи бути закону про локалізацію – поки питання. Такими були обіцянки голови Кабміну і краще, якщо їх виконують. В іншому разі, за прогнозом Володимира Приходька, в Україні до 1 січня наступного року вагонобудівна галузь вимре. Докладно про візит далі. Візит поважних столичних гостей вже за усталеною традицією розпочався із недопуску за межі прохідної депутатки Піддубної, попри пройдену акредитацію. Всі прізвища є, мого прізвища немає. З'ясовують. Тож не побачила і не почула обраниця ані обіцянок урядовців, ані сумних прогнозів вагонобудівників. А за ними, якщо держава не розробить програмний план для вантажного вагонобудування, вагонобудівники, як такі, кануть у забуття. Посмотрите, два роки назад в Україні працювало 18 заводів, діляючи грузові вагони. Два роки назад. Год назад їх вже було 12. Ще 1 января 2019 года. Их было 12 до 31 декабря 2019 года. Сегодня их только 6. Я уверен, что если ничего не будет принято, их 1 октября будет 3. А 1 января 2021 года станут последние при такой обстановке. Может, останется один. Надеемся, что это будем мы. Необхідність державної підтримки і обговорювали з урядниками. Перше, що продемонстрували прем'єру – частину зі створених кременчуцькими вагонобудівниками вагонів, серед яких чимало унікальних. Приміром. Вагон для перевозки зернових культур. Цей вагон був створений більше 15 років тому. Унікальність конструкції заключається в тому, що кузов є цільнонесущою оболочкою, вагон не содержить хребтової балки. На протяжении 10 лет мы являлись единственными производителями, и на базе этого вагона была создана линейка вагонов. Это вагоны для перевозки зерна, это вагоны для перевозки минеральных удобрений, это вагоны для перевозки пыли угольного топлива. Одразу після короткої екскурсії урядовці та вагонобудівники рушили на робочу нараду. Така була вельми тривалою і проходила без преси. Доки високе панство радилось, про очікування від візиту говорили в півскатно-військовому цеху. Основное решение – долгосрочная программа, экономическая, направленная на изготовление продукции как транспорта социального назначения, так и железнодорожного транспорта для грузовых перевозок, потому как изношенность парка грузовых вагонов у «Укрзалезницы» она составляет практически 90%. Парк, насколько вы знаете, в последние годы не обновляется практически. И практически мы способны за несколько лет дать значительный прорыв в этом направлении. Як продовжує Віталій Пінчук, сьогоднішня завантаженість, приміром, його цеху – мізерна. Цей цех способен виготовити в рік ходових частин під комплектно 300 пасажирських вагонів. Зараз загрузка цеха не повна, цех працює по неповній робочій неділі. Ми загружені в цьому виробництві порядка 18 до 20% в рік. Про брак роботи вже прем'єру розповіли і прості робітники. Нам приходится ехать обратно в Польшу, кто в Чехии, кто еще что. Мы не хотим туда ехать, у нас здесь семьи. Пока вы думаете, мы без работы. На данный момент мы собираем дизель-поезд, мы собираем ванно-прачечный комплекс, которым, я так понял, до сих пор нет решения. Ванно-прачечным есть решение. Они внесены в державное оборонное замовлення, 19 штук, техники вы избираете, они будут оплачивать. Окрім банних комплексів, пообіцяв Денис Шмигаль і розслідування за тендером для Харківського метрополітену. Є відповідний комітет, голова наглядової ради попросив міністра, щоб було проведено відповідне розслідування, проведемо його, подивимося, будемо мати всі відповіді, будемо бачити, що робити, в тому числі з нашими міжнародними партнерами, з Європейським інвестиційним банком. Там можуть бути зловживання, будемо розбиратись, будемо дивитися. Серед іншого, очільник уряду провістив, затверджено фінансовий план «Укрзалізниці» і перші розрахунки з боргами вже розпочались. Виділили кошти, які мають бути сплачені за вже виготовлені вагони пасажирські.
Сьогодні 59 мільйонів по графіку, які вкладені згідно мирової угоди, на рахунки підприємства прийшли і далі згідно графіку будуть йти. По двох вагонах, яких тільки що пройшли, по вагонах класу РІЦ, також є, бачимо, як розв'язувати які рішення. Що ж до обіцяних 90 вагонів, про які під час свого візиту говорив Володимир Зеленський, то замовлення на такі підтвердив і прем'єр. Президент казав, що в цьому році буде 90 вагонів. 20 вже виготовлені, 18 вже з сьогоднішнього дня, за них відбувається оплата, вони відвантажені. Ще два, ви тут бачите, класу РІЦ, також готові. Є домовленості з Укрзалізницею, будуть проведені відповідні наради і знайдений шлях, як вийти з ситуації стосовно якостей цих вагонів і оплати у відповідності до мирової угоди. А 70 – це ті додаткові, які до цих 20, і в сумі буде 90. Звичайно, ну це ж проста математика. Стосовно дизель-потягів, в «Укрзалізниці» є потреба в таких потягах, тому сьогодні, говорячи про фінансовий план і про перспективу 3-5 років планування фінансового, звичайно, будемо на базі профільного Міністерства інфраструктури вести розмову, в якій послідовності, за яким графіком «Укрзалізниця» спільно з Крюківським вагонобудівним заводом зможе придбати ці дизель-потяги. Значно менш впевнено і однозначно говорив очільник уряду вже про законопроект щодо локалізації, який мав би підтримати вітчизняних виробників. Там є пункти, які суперечать нашим міжнародним домовленостям. Їх необхідно привести у відповідність, зберігши ось цей принцип захисту внутрішнього українського виробника. Повторю, це пріоритет для уряду, ми будемо цим займатися і будемо робити все для того, щоб виробник всередині України почував себе впевнено. Підтримати галузь, за словами Дениса Шмигаля, має і низка обмежень. Ми обмежимо термін експлуатації вантажних вагонів. Це також дасть замовлення. Наступне, що ми зробили рішенням уряду, заборонили, так би мовити, імпорт металобрухту у вигляді вагонів з наших країн-сусідів. Що також за останні місяці їх там заїхало порядка декілька сотень таких вагонів. Тобто ці речі припинені. Підсумовуючи окреслені перспективи державної підтримки, вже Володимир Приходько відзначив. Внимание хватило, желание разобраться хватило. Программа грузового настроения Украины должна родиться по заявлению премьер-министра в этом году, в этом квартале, третьем, до сентября. Для этого нужно постановление кабинета министров, под него план работы нужен, и под него необходимо, безусловно, желание тех, кто будет участвовать. Ну і вже за усталеною кременчуцькою традицією не минув візит прем'єра без традиційного запитання, що стосувалось, звісно, нашого мостового переходу. Велика мрія про велике нове будівництво, зі слів Дениса Шмигаля, таки перетвориться на реальність в рамках програми великого будівництва. Щоправда, знову ж таки, питання, коли саме та радість стане, залишилось без відповіді. Міст в Кременчузі сьогодні на порядку денному – це один з пріоритетів в великому будівництві на найближчий час, тому в мене нема сумніву, що він буде. Хотілося б, щоб він був чим скоріше. Тут я з вами погоджуюсь, що треба, і ми докладаємо до того зусиль, щоб будівництво розпочалось і відповідно завершилось якомога швидше. Гроші знайдемо. Гроші будуть. Є варіанти фінансування за кредитні кошти. І ми, ще раз повторю, ведемо ці перемовини. Я зараз деталі не буду казати, тому що тих перемовин йде декілька. І є декілька варіантів. Я тому так впевнено кажу, що ми з Кременчуцьким мостом будемо рухатись доволі оперативно, тому що вже є декілька можливостей, декілька напрацювань. З іноземними компаніями і з керівниками іноземних держав ця тематика і президентом, і мною, і керівником уряду вже проговорювалась, піднімалась і є поступ. Більше 400 земельних ділянок вже виділено у Кременчуці учасникам АТО і бойових дій. Нагадаємо, найпопулярніша земля, на яку було найбільше заявок, то в мікрорайоні Озерний. Пройшли аукціони, землі благополучно розіграли, і з того часу на тій землі вже встиг навіть з'явитися один єдиний будинок. Щоправда, оселилася в ньому не родина атовця. Ба більше, у кременчуцькій мерії вгледіли навіть, що за великим парканом ведеться комерційна діяльність.
Нещодавно від громади нам надійшло повідомлення про те, що на землях Озерного вже стоїть цілий будинок. У стінах мерії, виявляється, про той факт добре знають. Більше того, стверджують, що будівля стоїть там не зовсім законно. Якщо будівні умови обмеження не надавалися, людина навіть приходить, погрожена поліцією, збудувала там клініку приватну ветеринарну, вимагає, щоб ми видали будівельний паспорт і такі інші. Першим власником земельної ділянки дійсно був учасник АТО, каже головна архітекторка міста. Але він продав землю, і вже нова власниця розгорнула на ній будівництво. Як впевнені чиновники мерії, під комерційну діяльність. Хоча призначена ця земля під житлове будівництво. Наскільки я розумію, ця земельна ділянка була придбана потім за договором купівлі-продажу. І до нас звернулися вже на збудовану споруду, звернулися на будівельний паспорт. Ми декілька разів відмовляли. Після цього замовниця, це жінка, яка користується цією земельною ділянкою, є власницею. Вона звернулася до ГАЗ зі скаргою, до Полтавського ДБК. Полтавського ДБК приїжджав інспектор, перевіряв наші документацію і за їхнім приписом було видано будівельний паспорт. Чому ви людині кілька разів відмовляли і вияснили, що це ви робили незаконно? В чому проблема була? Було зроблено обстеження і з'ясовано, що дана будівля працює як комерційна, і це не індивідуальний житловий будинок, тому була відмова. На комерційне необхідно отримувати містобудівні умови обмеження, а не будівельні. Там написано ветеринарна клініка. Геть не погоджується із тими закидами про комерційну діяльність. Самі господарі споруди свою новобудову називають не інакше, як житловим будинком. Хоча не приховують, дійсно, кілька кімнат тут відведено для прийому чотирилапих пацієнтів. Там є ТБН, да? Когда есть, разрешается в доме, в частном доме проводить этот сам какой-то деятельность. И послушайте, за что мне жить? Но дело в том, что за 9 месяцев эти архаровцы, кровопийцы, выпили столько моей крови, что вы поймите правильно, из-за этого я не смог себе в жилье, у меня здесь живут, посмотрите, вот моя мама, 70 лет, и вот моей жены отец. Мы продали две квартиры, чтобы построить этот дом, то есть мы не просто там, ну, с неба у нас упали эти вот деньги. Папа спит. По идее, я как нормальный человек. Со всеми документами, то есть дочь мне дала доверенность, я со всеми документами обратился. Мы ожидали получить разрешение, паспорт застройщика, провести свет и со спокойной душой все как бы делать как положено. В результате нам скрутили фигуру из трех пальцев. Дійсно, тільки після скарги до обласної інспекції архітектурно-будівельного контролю вдалося отримати будівельний паспорт, не приховують господарі споруди. І виходить, що дійсно отримали цей необхідний для будівництва документ вже постфактум. Ми почали це все діло от этот самий осінню прошлой. Щоб ви розуміли, этот дом построили, от строители стіни вигнали за 6 днів. Зі сухое строительство. За 6,5. Ваша мерія в лице вашого офигительного мэра, как там его, Виталик, вот. В один прекрасный момент, когда мы пришли с документами, он сказал, что он меня вообще сносить будет. Видите ли, я незаконно приобрел, моя дочь приобрела у атовца. Вот. Мы с ними боролись 9 месяцев, пока они нам выдали паспорт застройщика. Я ж вызывал им туда полицию, наряд полиции. Мне до сих пор еще ответа не дали на их незаконные действия. Не с их. Самый Кравченко потом уже в конце сказал, что если бы вы пришли по-нормальному... Потом, когда все ушли, вы бы, если бы вы к нам пришли по-нормальному, то, возможно, я бы вам подсказал, и это, возможно, бы вам бы было бесплатно. Так, Дима, было? Вот есть. Проект землеустройства, это земли по этому адресу, и этот для будівництва и обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Понимаете? И это все подписано архітектором Волощенко,
И когда я пришла и начала говорить, что почему же вы не даете паспорт застройщика, я лично была у нее, она мне говорит, вот у нас есть приказ сверху, что пока в городе не утвержден историко-экономический план или географический план, за 2000, вдумайтесь, на улице был 19-й год, за 2016-2020 года мы не выдаем. Нам с Киева пришла такая разнарядка. Я говорю, подождите, а как тогда город строился? 16-й год, 17-й год, как вы выдавали паспорта застройщика, 19-й год, сейчас вы только не выдаете, а перед этим, как город строился? Она вот развела руками. Чи законна таки перша будівля у мікрорайоні Озерному, депутати земельної комісії в думках розділилися, але таки вирішили ще розбиратися. Такий він скандальний початок життя нового житлового масиву для атовців, хоча прогнози такі, що Озерний навряд чи стане великим і славним мікрорайоном захисників. Бо продаж тутешніх земельних ділянок за ціною у понад 200 тисяч гривень вже йде повним ходом. Скільки з них продано, у нас взагалі немає цієї інформації. Ми не можемо знати. Я розумію, що 90% продадуть. І у продовження земельної теми. Вдруге, цього разу позачергово депутатам пропонували вирішити долю понад 5000 квадратних метрів з видом на Дніпро, де земля ще міська, а будівлі – приватні. І належать вони не комусь там, а знаному у місті будівельнику, вартовому підряднику і справному освоювачу бюджетних грошей пану Галаті, який спершу рішуче виторляв гостей з лакшері земель, а потім сам провів екскурсію. Тож про ласу ділянку далі наглядно. Що ж то за місцина чарівна, якою можна користуватися без сплати і не прогнівити обранців? Зажадала розібратися депутатка Піддубна і разом із представниками двох управлінь мерії рушила на вулицю чарівних парканів і величних забудов. Здравствуйте, ми хоч там стоїмо. Це наявна земельна ділянка. Давайте по паркану, так? Да? Так. Ну, від паркана і невідомо тут, де закінчиться. І там це... далі теж. Попри те, що фактично земля міська, майно за високим парканом ревно охороняє пес, бог та зброя. І зустрітися із ними присутні таки ризикнули. Оренду землі не оформляли, так. А земля їм не належить. Тобто наразі... ми можемо по ній пересуватися, не заходячи в їхнє нерухоме майно, бо у них не оформлений договір оренди. Я правильно розумію? Наразі так договір. Підставі чого вони користуються? Наразі вони... просто користуються. Ну, в них є тут нерухоме майно, і вони намагаються оформити його. Все по закону, під оренду. Ну, нерухоме майно, вони взагалі намагаються реконструювати під спортивно-здоровчий комплекс. Спортивно-здоровчий комплекс передбачає, що це буде вільний доступ мешканців Кременчука. Тож, розповімо про саму місцину. Мова про понад 5 тисяч квадратних метрів землі різного призначення. Частково відноситься до земель загального користування, частково до зони транспортної інфраструктури, частково займає водну поверхню. Відповідно до публічної кадастрової карти України, земельна ділянка, що розглядається, частково входить в межі умовної прибережної захисної смуги. На тих землях свого часу було розміщено цілісний майновий комплекс водозабірної станції. Це майно і придбав пан Галата, який зустрів гостей саме як власник. Будь ласка, видіть. На підставі чого? Видіть, покажіть документи, що це ваша власність приватна. Будь ласка, видіть відсіля. Покажіть документ, що це ваша приватна власність. Ви чудово знаєте, що я власник. Ні, я не знаю, я не бачу документів, що ви власник. Я власник цілісного майнового комплексу. Я в комплекс ваш не... взагалі не чіпаю. Будь ласка, покиньте територію. Договор оренди продляється, закінчився. Коли він закінчився? Коли він закінчився? Що? Коли він закінчився? 4 роки тому назад. 4 роки тому? Да, я подавав разів 6, мені відмовляли. Я не купив приміщення, я купив все. Цілісний майновий комплекс. І те, що 5554 квадратних метри. Пан Галата твердить, 4 рази намагався узаконити землю. Марно. А тепер просить про поділ землі. Відмовитися прагне від води. Водну гладь хочу відмовитись від, тому що законної процедури немає. 84 чи 94 квадратних метри, не пам'ятаю. Який доступ ми матимемо після цього проєкту рішення, якщо ви зараз нас не пускаєте? Який доступ до прибережної зони? Тобто ви зараз не пускаєте, ще немає навіть не затверджений проєкт рішення. А як ми потім крім через, як через ці двері, ми так розуміємо, з ваших слів, що ніяк більше туди не потрапити. Чому? Можливо, через покажіть, будь ласка, покажіть нам шлях, як ми можемо туди потрапити. Проведіть нас. Проведіть нас.
Примітно, що потрапити на берег без екскурсії, за парканням або пана Галати, або його сусідів тут ніяк. Тож ідемо милуватися водозабором через територію. У вас тут ведеться активне будівництво. Ні, ну ведеться ж, а ви кажете, ніхто нічого на цій ділянці не робить. Он свіженький бетон, доріжки. Оце водонапірна станція. Ви що, серйозно? Отак виглядає водонапірна станція? Так вона виглядає як житловий будинок. Ні, заждіть, я точно, я все правильно. Оце водонапірна станція. Ну, а я думала, з балконом. Ні, балкон це я зробив сам. Подождіть, оце водонапірна станція? Водонапірна станція. А я думала, ні, тут насоси стояли, тут погріб є, насоси стоять до сих пор. Ви серйозно? Звичайно. Так, це, ну, житловий будинок. Я прибудував балкон. Це іскусно виритий водойом. Ага. До насосів подачу води. А як ви хочете, якою межею, де буде межа, якщо вам он забор. По паркан, да? Так. Аби був закон забрати воду, взяти воду в оренду, я взяв би воду в оренду. Законодавчої бази взяти воду в оренду немає. Якщо ви думаєте, щоб я так жив, то пан Галата запевняє, все те будівництво на березі Дніпра затіяв не себе заради, а для здоров'я та науки. Тут буде спортивно-здоровчий комплекс і школа для керування моторними човнами. Тож нічого собі, все людям. Щоправда, трішки не так, коли справа доходить до питання грошей. Тут улюблений підрядник мерії говорить, чиновники за землю правлять задорого. Зроблена була неправильна оцінка земельної ділянки. Адміністративний суд в місті Полтави, я його виграв. І земельна оцінка пів гектара землі – 9 мільйонів гривень. Так гарна ж земля. Ну, такий... Ви вважаєте, що дешевше має? Звичайно. На відміну від викладеної на папері гарантії, в інтерв'ю намір гасити борг за фактичне користування землею не такий вже й рішучий. Ну, елементарно, хоч би був договор, тоді в Кременчуцькій міськраді настають юридичні підстави требувати з мене збитки. Якщо навіть договору оренди немає, добре, який я прошу 3 роки. Ну ви ж розумієте, що борг є, правильно? Я розумію. Ну ви там і 50 тисяч по 20 не погасили, там частково не починали погашати. Встановлює межі, маємо площу. Тільки тоді можна говорити про якусь суму оплати. Як казати, 50 тисяч, 100 тисяч меж на сьогоднішній день не встановлено. Послухавши та подивившись, фахівці земельного управління повідомили. Наразі зі мною не всі документи, я сфотографувала також всі матеріали і будемо розбиратися вже в управлінні сьогодні. Ну а доки посадовці будуть звірятися і розбиратися з черговим земельним наділом по вулиці запарканних оздоровчих комплексів, ми вже роздивилися шлях для простолюдинів до берега Дніпра і відмовного Озерцяти. Щоправда, аби помилуватися річкою та ошатними здравницями, все ж комусь та кланятись доведеться, бо до цього проходу ведуть 2 воріт. З одного боку – рибоохорона, з іншого – пес, зброя і, як ви пам'ятаєте, Бог, які у нашому місті, схоже, надретельно вартують добробут улюбленців долі. Ну і від середи почали латати стики на Крюківському мосту, тож починаючи з 29 липня аж до 1 вересня частково обмежено рух між правим і лівим берегом. Як зустрілити водії і пішоходи? Дивіться. Сьогодні розпочали ремонтні роботи на Крюківському мосту. На проїжджій частині мостового переходу почали знімати асфальтне покриття. З 10 ранку 29 липня і до кінця серпня на мосту частково обмежено рух. Адже на цей час «Укрзалізниця» запланувала ремонт 2 деформаційних стиків. Розпочали із того, який ближче до Крюкова, потім перейдуть до іншого, почергово закриваючи одну із смуг. На перехресті Першотравневої і Небесної сотні та при в'їзді до мосту станом на обідню пору заторів немає. На зупинках розповідають, поки що немає і перебоїв із громадським транспортом. Я їхала сюди без проблем. Але початок ремонтних робіт таки відчули на собі мешканці Крюкова, адже затори є на самому мосту. І хоча з однієї сторони рух пішоходам перекрили, деякі крюків'яни вирішили не чекати під час спеки всередині маршрутки чи автобусу, а перетинати міст пішки. Там пішком просто йти, походу, швидше, ніж на маршрутці. Тобто довго чекали маршрутку, так?
Нет, маршрутку ждали недолго. Дело в том, что просто вот там тянучка идет аж до психиатрической больницы. Вы решили, чтобы не ждать маршрутку? Ну, конечно. Тоже решили пешком, да? Да, идти? Совершенно верно. Вы правильно угадали. Під час візиту минулого тижня головний інженер «Укрзалізниці» Юзеф Тулей повідомив, за документами пішохідна доріжка не є аварійною. На це кременчужани віджартовуються. Пускай лучше туннель выкопают. Они уже 30 лет копают, это самое, пытаются мост построить, а туннель за 30 лет мы бы уже сами вырыли его, если бы разрешили. Представляете, нам, вот, допустим, прокопать. Тут должно быть под Днепром вроде бы как этот, гранитная плита, да, вот в ней можно выкопать, как в Норвегии. В селе еду по грунтовой дороге, то там намного лучше, чем нас через мост проехать. А который там министр приезжал, а что он видит? Они же на вертолетах летают, что там, там только воздушные ямы и то, наверное... Не попадаю. Не у захваті від довжелезної черги на мосту і водії автівок. Ви спитайте, чи вони ночі не роблять, а роблять це, коли у людей на роботу треба, по справам. Чого вони зараз роблять? Сьогодні на час ремонту стиків на Крюківському мосту почали курсувати дві пари додаткових потягів між Кременчуком і Крюковим в обох напрямках, аби розвантажити громадський автотранспорт. І хоча проїзд у цих потягах для пільгових категорій безкоштовний, ажіотажу серед пасажирів не спостерігаємо. Працівники потягу припускають, більшість містян ще не знає про додаткові рейси, та й курсують вони у незручний час. Сьогодні поки що все в звичайному режимі, все спокійно, пасажири, ну, це туди, можна сказати, взагалі два чоловіка проїхали, ну ще воно, а все назад трошки людей вже було. А вранці там, ось о 6-й, там це час, час пік вважається? Чи... Ні, ми оце один раз, ну трошки графік не дуже такий удобний, що якби раніше відправлялися, то більше б людей би було, а так оце, ну я думаю, наладить потихеньку. Загалом на Крюківському мосту 35 стиків. Деформованими вважають лише два. За документацією і експертизою, як знову ж таки пояснював минулого тижня головний інженер «Укрзалізниці», Крюківський міст у задовільному стані. До речі, отак він себе почуває під час руху потягу. На час ремонту стиків транзитний транспорт спрямовуватимуть в об'їзд через Білецьківку, Світловодськ, Недогарки, Піщани, в залежності від напрямку. На мосту поблизу місця ремонту встановили додатковий світлофор і регулювальників руху автотранспорту серед самих представників ремонтної бригади. Тож і пішоходам, і водіям варто запастись терпінням, адже незручності через ремонтні роботи на Крюківському мосту триватимуть до 31 серпня включно, за оптимістичним прогнозом. Це день за днем, ідемо далі. Замасковані та продезінфіковані міські обранці зібрались на позачергове засідання сесії міської ради. Із чотирма десятками питань впорались до 4-ї години вечора. За цей час встигли і місто з Потоківською громадою поєднати, і міст згадати, і, звісно, покрасуватись у всій красі перед ясні лінзи, фото та відеокамер. Таким чином в об'єктиви потрапили і незамасковані обличчя, і пропозиція партії і серця, і депутатська порада «Берегтися правоохоронців». Цікаво було не всім, як підмітили наші колеги, деякі обранці відверто спати хотіли на все те дійство. Тому для вас ми зібрали найцікавіше. Розпочинали засідання з питання «Чому?». Позачергово і без належного розгляду депутатам виноситься майже 40 питань. Всі питання повинні розглядати депутати на комісіях, а не прийти і прокнопкодавити на сесії. Ну, це взагалі ненормально. На те градоправитель відповів – все одно збиралися, тож чом би і ні. Було б нелогічно не включити до порядку денного ті питання життєдіяльності міста, які зараз потребують теж не такого термінового, як вище зазначені, але все-таки вирішення. А ще пан мер говорить, сьогодні була ледь не остання сесія. Далі вже фотосесії розпочнуться. Це вже буде фотосесія, а не сесія. Це вже буде, можливо, остання сесія нашого скликання, на якій всі будуть просто фотографуватися і вже, ну, працювати мало кому хотітиметься. Тому давайте попрацюємо. Аби свято натхненної праці відбулося, про деякі проекти рішень меру довелося розповідати. Щоб хто не почитав, хоч би почув, приміром, на які об'єкти підуть кошти. На
вирішення питань, пов'язаних з завершенням проєктів благоустрою на правобережній 40-42А, тому що там не вистачало коштів до завершення. Частину коштів спрямовуємо на тротуари по вулиці Вадима Пугачова, тому що там було наполовину, а зараз ми хочемо туди додати кошти. Частину коштів ми спрямовуємо на зупинку біля другої школи. Додатково виділяються кошти на ремонт, капітальний ремонт туалету в другій школі. Навіть на слух депутати вирахували, знову бюджетні гроші спрямовують на округи своїм. Це, мабуть, озвучити не в якій школі, а на окрузі якого з депутатів напередодні виборів ви перерозподіляєте кошти. Ну, якщо продивитися проєкти рішень, це не лише в цьому, який ви додатково надаєте. Тому я розумію, що багато туалетів потрібно. Шість округів буде всього. Ну а доки фінансові потоки ще не вилились благами перед очі виборців, обранці взялися демонструвати свою ефективність з трибуни. На таку цього дня поспішили навіть ті, хто зазвичай тепочесне місце обходить стороною. Особливо відзначився голова Крюківської райадміністрації, який якось не дуже вчасно прокинувся з ремонтом мосту і тільки зараз взявся вимагати додаткових заходів. Забезпечити чергування патрульної поліції Кременчука або тимчасово встановити світлофор в районі перехрестя вулиць Івана Приходька, Чумацький шлях, провулок Літературний та виїзд на Крюківський міст. Забезпечити чергування по обидві сторони мостового переходу спеціального транспорту, так званих евакуаторів, для термінової евакуації автотранспорту в разі його поломки чи пошкодження в результаті ДТП з мостового переходу. Окрім голови Крюківського району, розписався у неготовності до ремонту мостового переходу й мер. І розказав, до чого довела та неготовність. Вчора ми разом з поліцією супроводжували дівчину, яка їхала до пологового будинку. Їй треба було народжувати терміново. Сьогодні ми маємо величезний затор на правому березі. Тобто це все наслідок дійсно тієї запущеної ситуації по цьому мосту. Аби владників кляли менше, тепер вже головний комунальник міста має у терміновому порядку забезпечити встановлення світлофору. Ну а доки владники від міста та району дбали про мешканців не до, а під час ремонту, депутатка Піддубна активно просила замаскувати обличчя пана Лозовика. Карантин все ж таки. Показав всім, що якщо він працює в команді влади, в команді міського голови, йому можна порушувати законодавство. Ризикований подвиг з недотриманням карантинних обмежень повторив і Дмитро Кавунник. Та на нього увагу звернув мало хто. Причина – сенс виступу. Під кінець каденції головний радикал міста звинуватив владу у відриві від людей і не тільки. Не виконується бюджет, у зв'язку з чим затримуються зарплати. Смотрящие від влади швендяють по місту та зупиняють бізнес, виписуючи шалені штрафи. Зростають тарифи, закриваються цілі медичні відділення. Ну а завершилась та промова взагалі несподівано пропозицією партії та серця. Оксана Піддубна ініціювала мораторій на підвищення тарифів, який був підтриманий депутатами. Оксана Піддубна добилася збереження роботи трьох стоматологічних відділень. Завдяки Оксані Піддубній влада була змушена знизити ставки єдиного податку для підприємців. Запрошую вас, Оксана Миколаївна, до нас, до нашої команди. Окрім пропозиції, лунали у запитах і протести. Проти роззброєння українського війська виголосив запит депутат Ульянов. Проти бездоріжжя на правобережжі депутат Іванян. Я вас убедительно прошу. У вас есть месяц термин, чтобы в течение месяца все внутриквартальные дороги в Крюкове были выполнены. За три года, я думаю, что вы можете позволить зайти и сделать. Затяните туда две бригады, никто не говорит там перекладывать асфальт, подлататься надо, потому что страшные дороги. И не говорите такое больше, что это еще более-менее нормальные дороги. Вже Оксана Піддубна вийшла на трибуну, аби згадати меру корупційні скандали, серед яких і останній довкола ДЮСШ-2. Команді мера Малецького не вистачило того, що вікна в ДЮСШ номер 2 встановлював його підрядник. Не вистачило, що вікна встановлювалися по завищеній вартості. Команді мера Малецького знадобилася ще подвійна оплата. І це не єдиний яскравий приклад корупції у виконкомі. Депутатка просила звіту правоохоронців стосовно резонансних корупційних розслідувань. Депутати не підтримали, а мер на те порадив екс-директору спортивної школи шукати, куди тікати.
Йому треба буде шукати десь прихисток, як у тій другій спільниці нашої головного бухгалтеру. Хай собі загранпаспорт поновить на всяк випадок. Ну, а далі тему нерозслідування резонансних справ продовжили ганьбуванням правоохоронців. Розпочав депутат Прокоп, продовживши історію про квартирну мафію, яка в місті, зі слів депутата, споює і губить людей заради їх житла. Новою віхою в історії стала інформація про те, як все те покривають правоохоронці. Це злочинне групування має в своєму розпорядженні значні матеріальні ресурси та користується покровительством та сприянням деяких працівників правоохоронних органів – Міністерства внутрішніх справ України, Генеральної прокуратури, Міністерства юстиції України. Та за їх допомогою злочинці постійно уникають об'єктивного розслідування та притягнення до кримінальної відповідальності. Палко підтримав колегу, і Костянтин Терещенко говорить, квартирна мафія є, квітне, доказів досталь, навіть найманих вбивць в команду підшукують. Один із фігурантів цієї організованої злочинної групи настойчиво іскав найомного вбивцю, який буде травити, о чому Саша говорить, людей, які злоупотребляють алкоголем. У продовження депутат правоохоронців причислив до організованої злочинної групи і просив їм не вірити. Збирають первичну інформацію, вони розказують, що там сім'я розпалась, от жена почала випивати, муж почав випивати. І в основному плохо, що не слышить начальник поліції, але 70% грабежей і от таких случаїв – це все наводчики. К сожалению, еще сейчас его действующие сотрудники. Провиступавши загалом 2 години перед тим, як рушити на перерву, обранці все ж таки благословили своїм схвальним за приєднання сіл Потоківської громади до Кременчука. Голова Потоківської сільської ради розпочав свій виступ із вражень поки не про об'єднання, а про роботу депутатського корпусу міста. Ох і гаряче у вас тут на засіданнях, у нас трошки простіше, я хочу сказати. Розповів Юрій Зоря і про території, і про наявну соціально-культурну сферу, і загалом запевнив, громада в нього активна територія, не депресивна, їм достатньо бюджету, єдине про що просять наше місто, так то про чесність. Щоб гра була чесна. Якщо ми домовляємося про стратегію розвитку, ми кажемо про те, що той бюджет, який йде на Потоківську територіальну громаду, щоб він дійсно залишався на розвиток тих населених пунктів, за якими ми зафіксували це. Можливо, я не хочу бути плохим пророком, завтра вони прийдуть і скажуть, нам треба зробити дорогу, а ми їм будемо відповідати, а грошей немає. Як там буде, побачимо, а 29 депутатів проголосували за приєднання, тож місто таки виросте. Під оплески та з почуттям виконаного обов'язку депутати рушили на перерву, після якої за кілька годин пробіглися по 35 питаннях порядку денного. Друга частина засідання була більш швидкоплинною і менш активною. Щоправда, відзначився депутат Таценюк, який з трибуни розповів, як у місті ховають безхатьків. Ямы, которые бросают трупы этих бесхатчинцев, не засыпаны землей даже. Частично видно элементы тех тел. Не покошено. Мы должны сохранить память этих людей, чтобы родные, которые могли туда прийти, посмотреть и могли найти, может быть, своего какого-то родственника. Там невозможно. Ни табличек нету, ни ямы открытые. Ну, это кошмар вообще. Все виправити, наказав мер, до вечора. Виправився і сам Віталій Малецький. І це вже про питання поділу землі для Сергія Галати. Нагадаємо, минулої сесії мер просив. Моя пропозиція поставити його на голосування, підтримати і дати можливість розробити документацію на поділ. Ну а вже цього засідання градоправитель по тому ж питанню ратував за протилежне. Знімаємо. Підхід Оксана Миколаївна у нас один до всіх. Що змінилося, не знаємо, але точно знаємо, що мер подивився новини. Вчора бачив новини по одному з телеканалів Кременчука. Може, хтось прокоментує, Оксана Миколаївна? З того, що я побачила, в будь-якому разі, це не буде, по-перше, культурно-здоровчий комплекс. Це буде будинок на березі Дніпра, і до Дніпра дістатися взагалі-то дуже важко. Я не знаю, чи бачили ви на одному з телеканалів, але я поки дійшла по тому камінню з піску, то майже там по коліна в мене, я ледь ноги не зламала. Тож питання поділу ласої земельної ділянки не пройшло. Вчергове вже й на засіданні
позачерговому. До речі, іще одну таку позачергову сесію можуть провести вже наступного тижня, повідомив мер наостанок. Ну і на завершення інформаційного блоку кілька слів про ситуацію з поширенням коронавірусу. В області відзначають, нині спостерігають сплеск. Так, за цей тиждень станом на ранок п'ятниці на Полтавщині зафіксували 46 нових випадків, за місяць – 126. І сьогодні вірус гуляє всією територією області. Значить, із цих хворих, які наразі активно хворіють, 35 людей лікуються у стаціонарах, 61 людина перебувають на самоізоляції. Також можна сказати про те, що протягом деякого часу у нас активно люди виявлялися хворими у місті Кременчук, то наразі це, на жаль, вже поширюється на всю область. Це і, відповідно, місто Горішні Плавні, і Полтава, і, на жаль, тобто місто Гадяч і інші. Тобто маємо тенденцію таку, тобто поширення. Крім того, хочу зазначити, що вірус до нас частіше всього завозять із інших областей, це Київська та Харківська. Також були випадки, коли люди приїздили із Росії і так само виявлялися інфікованими. І, на жаль, за той час, коли вони перебували на Полтавщині, вони ще встигали заразити декількох людей. Ну і маємо, на жаль, сумну новину. 30 липня пішла у вічність відома талановита людина, яскрава і непересічна особистість Лариса Познанська. В наші душі на гостину тросяться пісні. Хай панури стародавні тихо загудуть, та Господи з нами дити предки приведуть. Ці кадри зняті ще 2004 року. Ансамбль «Чисті джерела» клубу імені Котлова сповнений творчих задумів і планів на майбутнє. Це останній колектив, де працювала Лариса Ігорівна Познанська. Я думаю, що це дуже дорого тим людям, яким можна сказати, от, помніш, от це була та дата, помніш, це була та дата. І дороже навіть того, як ми вже танцюємо, у нас вже немає того майстерства. Але найголовніше, що в нас є от така от сім'я, дружна сім'я, яка, я називаю це як братство. Це навіть більше, ніж колектив художественної самодіяльності. Вона жила мистецтвом і сценою. Ще з дитинства Лариса Познанська займалася у колективах художньої самодіяльності, тому професію культпрацівника обрала зважено і відповідально. Після закінчення Інституту культури, отримавши диплом режисера, Лариса Ігорівна працювала у різних закладах культури. Директором у клубі імені Котлова, а згодом у міському палаці культури – заступником директора. Жоден мистецький захід не проходив без її участі. Вона писала захоплюючі сценарії, створювала видовищні постановки не тільки на сцені палацу. Усі великі міські заходи і свята проходили за сценарними розробками і постановками Лариси Познанської. Лариса Ігорівна Познанська була щедрою на знання, тому з нею залюбки працювала творча молодь, яка нині продовжує справу, розпочату Ларисою Познанською. Започати ще від славний родовін, заспівучи невмиручий український рік. Пам'ять про дивовижну людину, талановитого митця Познанську Ларису Ігорівну навіки залишиться у серцях її друзів та учнів. І, як і обіцяли, повернемося до подій у стінах Гадяцького районного суду. Вже за якийсь місяць виповниться рівно 6 років з моменту гучних затримань та куди не менш гучних обвинувачень на адресу директора нашої телекомпанії Олександра Мельника, Олександра Крижановського та Ігоря Куника. Весь цей час бранці невпинно твердять про свою невинуватість та непричетність до інкримінованих їм злочинів. А сліпа українська Феміда вперто того схоже, що не хоче ані чути, ані бачити. І що 2 місяці виносить свої ухвали і надалі тримати людей під вартою.
Так і цього тижня два дні поспіль у Гадяцькому райсуді розглядали чергові, немов під копірку, написані три клопотання прокурора Москаленка щодо продовження ще на 60 днів тримання всіх трьох чоловіків у неволі. В свою чергу сторона захисту заперечувала, прохаючи суд змінити міру запобіжного заходу і наголошуючи, що вже і Європейський суд з прав людини, вдумайтесь, двічі побачив у тому понаднормовому та недоцільному поневоленні без доказів порушення з боку українського судочинства. 2157 днів або ж 5 років та 11 місяців. Саме стільки триборанці Феміди, серед яких і директор кременчуцької телекомпанії «Візит» Олександр Мельник, перебувають у безапеляційному поневоленні. Попри постійні заяви стосовно невинуватості та непричетності до інкримінованих злочинів та попри відсутність будь-яких реальних доказів провини, раз по раз прокуратура за стабільної підтримки суду продовжує той термін тримання під вартою на чергові 60 діб. І цей вівторок винятком не став. Прокурор Дмитро Москаленко, навіть не спробувавши описати хоча б якісь нові чи то обставини, чи то ризики зміни запобіжного заходу, взявся заявляти старі, написані наче під копірку, клопотання. Прошу продовжити строк тримання під вартою на 60 днів. У свою чергу вже адвокати виступили із клопотаннями стосовно зміни міри запобіжного заходу на будь-яку іншу, не пов'язану з триманням під вартою, для всіх без виключення підзахисних. І це вимога не тільки захисту, а й позиції Європейського суду з прав людини. Останній, вдумайтесь, вже вдруге у цій справі категорично вказує на необхідність врешті відновити права обвинувачених. Відсутні будь-які підстави для застосування запобіжного заходу. 5 років і 11 місяців знаходиться Мельник під вартою. У прокурора відсутні. Є два рішення Європейського суду з прав людини. Він оскільки є два рішення, він взагалі не мав права подавати клопотання про тримання під вартою. Він прямо порушує Конституцію України і прямо порушує норми КПК. 25 червня цього року Європейським судом з прав людини було прийнято остаточне рішення у справі БЕФ та інші проти України, у межах якого була задоволена скарга обвинуваченого Куника та встановлено порушення його права відповідно до статті 5, параграф 3 та статті 6, параграф 1 конвенції. Якщо Гадяцький районний суд були проаналізовані ухвали Гадяцького районного суду, причому більша їх численність така, і якщо суд Європейський з прав людини не бачить обґрунтування достатнього для продовження строку тримання під вартою, якщо Гадяцький суд сам в своїх ухвалах не знаходить фактів або доказів на підтвердження існування ризиків, то тому і виникає рішення Європейського суду, фактично яке вказує, що суд використовує пусті кліше для продовження строку тримання під вартою. Вже, як твердить адвокат Олег Миронов, подібні дії прокурора та невиконання рішень Європейського суду з прав людини є нічим іншим, як відкритим прямим тиском на підзахисних. Відповідно, те, що відбувається, на мій погляд, на моє переконання, це ми обряд здійснюємо, обряд правосуддя, що ми повинні ж кожні два місяці розглянути. От ми розглядаємо, начебто, згідно процесуальними нормами. Проте ми всі знаємо, яке вже рішення буде наперед. Хтось сумнівається, ніхто не сумнівається, ми все знаємо. Всі це знають. Тобто це обряд чисто не залежить від того, що ми скажемо, що прокурор скаже. Не своє виправдання вже прокуратура взяла дорікати захисту у затягуванні часу. І чим би ви думали? Та тим, що адвокати надають суду свої докази за епізодами. Докази, які абсолютно невигідні прокуратурі, бо фактично спростовують вибудоване обвинувачення. Так, захист переконаний, якщо хтось затягує справу, так то прокуратура, бо саме її працівники причетні до зникнення чималих томів з матеріалів справи. Мова саме про докази, завдяки яким вже давно можна було поставити крапку у майже шестирічному розгляді провадження. Спотворено докази, знищено, приховано, спотворено докази про вірогідну причетність до цих злочинів інших конкретних осіб, зазначенням їх прізвищ. Знищено докази, які свідчать про невинуватість Мельника. Зокрема, знищено протоколи допиту свідків. І це вже встановлено в цьому судовому засіданні. В Кобиляцькому районному суді під присягою вони дали показання суду, що дійсно їх допитували, але в матеріалах справи відсутні їх протоколи. Я не чую відповіді. 6 років
Нам журнал сьогодні показали судового засідання про те, що сторона захисту подає докази. А я не почув відповіді сторони обвинувачення, хто знищив ці документи. В цих документах було зазначено про невинуватість Мельника. Європейський суд з прав людини вдруге констатує порушення розумних строків судового розгляду, а опоненти і суд продовжують покладати цю провину на сторону захисту. Хоча Європейським судом встановлено порушення з боку держави. Це порушення держави. Розгляд цієї справи вже відбувається і зараз. Винен в першу чергу прокурор. 6 років. Його ствердження в Кобиляському районному суді, що цей суд самий кращий, самий легітимний, де ми півроку не розуміли, що робили, коли суд без повноважень приймав якісь рішення, розглядав клопотання, а потім з'ясувалося, що цей суд не мав права цього робити. І швиденько судді взяли самовідділ. У якості іще одного ризику зміни міри запобіжного заходу прокуратура цього вівторка вкотре навела недосконалість електронних браслетів. Втім же, як говорить Олександр Мельник, до нього та Олександра Крижановського вже застосовувались браслети. І тоді у правоохоронців до їх надійної роботи не виникало жодних претензій. Вважаю, що автоматичне продовження тримання під вартою Крижановського це тиск не тільки на Крижановського, а у нас також. Також твердження, що якщо змінять міру запобіжного заходу, сторона захисту і підсудні будуть намагатися затягти час. Була змінена Крижановському імені також міра запобіжного заходу, і ми вчасно прибували на судові засідання. Ні разу не запізнювалися. Тому я прошу, шановний суд, не задовольняти клопотання прокурора. Серед іншого, вкотре наголошував захист і на значному погіршенні стану здоров'я своїх підзахисних, зокрема Олександра Мельника та Олександра Крижановського. Щодо останнього відзначимо, чоловіку ледь не кожне засідання суд викликає швидку. І цього разу в один із 3 судових днів ледь живому Олександру Крижановському вкотре знадобилась допомога медиків. Медичні маніпуляції зроблені, але стан мого підзахисного деякий час буде заторможений. Відзначимо, питання продовження та зміни запобіжного заходу сторони процесу обговорювали цілих 2 дні. Проте, попри відсутність серйозних аргументів з боку прокуратури та попри наявність вже 2 рішень Європейського суду з прав людини, суд вітчизняний зробив те, що й завжди – продовжив фактично 6-річне ув'язнення невинуватих людей. Коли судді постановила питання прокурора про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити. Тож, що для Європейського суду з прав людини неприпустимо, для української Феміди – абсолютна норма. А відтак порушення розумних строків тримання під вартою, на яке вже двічі вказав ЄСПЛ, триває. Цього разу – до 26 вересня. Це день за днем і до інших тем. У четвер, 30 липня, виповнилося рівно 40 років з моменту, як легкоатлет Володимир Кисельов золотими літерами вписав своє ім'я до книги «Легенд олімпійського спорту». Він здобув золото Олімпійських ігор 1980 року у штовханні ядра з переможною позначкою 21 метр 35 сантиметрів. За свою спортивну кар'єру Володимир Кисельов встановив 25 рекордів Радянського Союзу, 3 європейських і 2 світових. Яким був той шлях до успіху, яку боротьбу веде почесний громадянин Кременчука нині? Дивіться. 30 іюля, 18:30, ми почали соревнования, основні соревнования в Лужниках, там, де було 12 сразу спортсменів. І вже 6-я попытка, а я все перший. 27 іюля був день народження моєї мами. І от з цими словами: «Мамочка, для тебе с днем рождения». Я зашел в сектор вот, и толкнул ядро. И увидел, что ядро летит. Ну, никогда я такого не ощущал, как оно летело в то время. Судьи замерили 21 метр 35 сантиметров.
Тримаючи у руках олімпійську медаль, Володимир Кисельов не приховує. Аби стати кращим серед кращих і зійти на олімпійський п'єдестал, він тренувався, не шкодуючи себе. Тільки неабияка самовідданість і внутрішня сила дозволили перевершити кремезних суперників. От я йду з олімпійських соревновань, впереді йде Олександр Барышников. Ви можете побачити, який спортсмен йде впереді мене. Це більше 2 метри. Медаль храниться в банку. От спіл, вона сама состоїть 158 грам із серебра і 12 грам чистішого золота. І хоча сьогодні колекціонери з усього світу пропонують за такі медалі тисячі доларів, для олімпійського чемпіона вона безцінна. Я поки продавати не буду. Займатися спортом майбутній олімпійський чемпіон почав у 8-річному віці. Життя родини було не з легких, і навіть екіпірування доводилося робити власноруч. Ми жили возле автозаводу «Крас» в бараках. Мої батьки приїхали в Кременчуг. Вот. І ми ходили на річку, і там клюшки у нас були з лози, а шайбу отець вирізав резиновою на заводі. Ми, наша команда з тренером Литвином Євгенієм Олександровичем, нині вже він покійний, він привів нам любов к спорту. І ми були чемпіонами зимою золотої шайби, а літом кожаного м'яча. Наполегливому юнаку підкорювалися усі види спорту. Хоча у штовханні ядра майбутній володар олімпійського золота спробував себе зовсім випадково. Підійшов тренер, якийсь мужчина, потрогав мої мишці. И говорит: слышишь, молодой, а ты не хочешь ядро потолкать? Вот. Видел, как толкают там ребята? Я говорю: да нет, мне не хочется, я, наверное, не смогу. Вот. Я пришел на велоспорт, он: ну давай попробуем. Ну, в общем, вышли на стадион, я взял ядро и почувствовал такое сопротивление ядра. Вот. Толкнув його на 10 метрів, а 10 метрів – це було одразу третій взрослий розряд. Здобуваючи перемогу за перемогою, він швидко змусив кращих спортсменів світу себе поважати. Американці, знають, що я приїду, просто сиділи отак і віддихали, а я встановлював очередний рекорд. Настільки я любив тренуватися, віддавати повністю себе. И, конечно, у меня была мотивация помочь семье, потому что отца не было. Мама работала в термическом цехе, а нас было двое. И когда я в 16 лет принес 160 рублей, это олимпийская стипендия первая, ежемесячная, то маме пришлось вызывать скорую помощь, потому что она подумала, что я где-то воровать начал и так далее. Я говорю: мама, я стал профессиональным спортсменом. Значно пізніше за спортивні досягнення і гідний приклад Володимир Кисельов стане почесним громадянином Кременчука. Проте не всім відомо, що кременчужанин є ще і почесним громадянином Техасу. Ця грамота напечатана на банківській бумагі, на якій, ну, долари, із якої роблять, золотою печаттю, сусальне золото. От. В ній написано: «Тот, хто буде читати цей документ, знайте, що Володимир Кисельов достовірно є почетним громадянином штату Техас зі всіма правами, привілеями». Вчинок, який передував отриманню цього документу, гідний сценаріїв кращих голівудських фільмів. Це був город Остін, Техас. Увидел, як тонуть люди. Я переходив мост і увидел. Вони, пол лодки у них осталось надутое, а пол не было. Ну, плохо их видно, было видно, потому что вода в Техасе, она такая глинистая. Вот. И они такие красные, все было красное. Я не думая ни о чем, вот знаете, как поставил сумку и перемахнул через этот перила. И тогда у меня только мелькнула мысль, почему я так долго лечу. Ну, этот мост где-то был как пятиэтажный дом. Я когда упал, ну, в воду, у меня удар такой был, руки, потом у меня на руках синяки такие были. Это было за 2 дня до соревнований. Я спас этих людей, вытянул лодку, а уже полиция очень четко там, уже искали человека,
который спас этих людей. Потому что я быстро ушел, я видел, что там очень много людей, мне страшно стало. Вот соревнования, чужая страна, Америка. А попереду у спортсмена вже була Олімпіада. Щоправда, омріяним змаганням передувала травма. Получил очень серьезную травму запястья. И мне очень, ну, рука не сгибалась, тут напухшая была. Меня прятали, чтобы меня не видели тренеры. Ціною титанічних зусиль далася тоді така омріяна перемога. Після видатної спортивної кар'єри Володимир Кисельов присвятив себе вихованню молоді. Два ж останні роки олімпійський чемпіон веде боротьбу за власне життя, долаючи онкозахворювання. Я побіждаю цю ситуацію, я вихожу побідителем благодаря своїй супруге Людмилі. Стоїть, стісняється. Вот. Два года я боролся, і ми побіділи. З дружиною Людмилою вони разом вже 39 років і зростили донечку Олю. Дуже був настирний, напористий, не сподобався. Перший день, коли познайомились, так рівнував. Стільки вже разом. От у жовтні буде 39 років. Сьогодні родина мужньо долає складне випробування і з вірою у краще дякує тим, хто не залишився байдужим і протягнув руку допомоги. Спасибо докторам, всему отделению онко диспансера нашего Кременчуге. Спасибо богатым людям. Это те люди, которые любят спорт больше, чем деньги. Многие мои друзья, потому что без финансовой поддержки этих людей я бы не смог победить эту болезнь. Спасибо друзьям из Полтавы. Вся Україна допомагала мені побідіти. І хоча олімпійський чемпіон змушений знову повернутися до лікарні, він, як завжди, налаштований тільки на перемогу. І уважно слідкуючи за спортивним життям міста, країни та світу, радить підростаючому поколінню вірити в себе. Треба навчитися побіждати в спорті, і тоді вони будуть побіждати і в житті. Їм легше буде побіждати. Якщо вже прийшли в спорт, ребята, то йдіть тільки к побіді. І я думаю, що всім відкрита дорога на п'єдестал. Відзначився тиждень і незвичним форматом балу медалістів. Зранку четверга біля фонтану у сквері Бабаєва кращі випускники отримали свої заслужені кропіткою працею нагороди за здобуті знання. В еквіваленті то аж майже 3 кілограми символічного золота і срібла. Такий цьогорічний загальний здобуток нашої розумної молоді. Як нагороджували золотих та срібних? Далі. Цього геть непростого року, коли до гори дригом перевернулося звичне буття, зокрема і в школах, без уроків у класних кімнатах, без звичних форматів останніх дзвоників та випускних, випуск 2020, попри все, таки відбувся. Зі спізненням на цілий місяць та просто неба, у масках та з дистанцією, сьогодні кращі із кращих отримали своє заслужене свято. Без сумніву, цій молоді було удвічі складніше, але вона витримала той виклик, дійшовши до фіналу свого шкільного етапу життя переможцями. Так, було складно просто взяти себе в руки і щось зробити, тому що не завжди була легка ця робота онлайн. Іноді було складно знайти цей зв'язок з вчителями і якусь отримати допомогу, тому що онлайн це завжди треба чекати на результат, чи треба чекати завдань. І, ну, в принципі, все склалося нормально. Звісно, не за останні півроку вибудовувався той нелегкий шлях до медалей, зізнаються винуватці свята. Він був куди довший, тернистіший і навіть із безсонними ночами. Це 11 років безсонних ночей, ну, постійне сидіння, ну, і також самоконтроль, ну, і також батьки в чому виховували мене, щоб відноситися до школи відповідально. Є такий чудовий вислів «хочу і можу», я думаю. То мені ще з першого класу захотілося цю нагороду, і протягом усіх років я плідно йшла до цього і отримала цю нагороду сьогодні. Я б хотіла сказати, перш за все, велике дякую своїм вчителям, які працювали протягом усіх 11 років зі мною. Думаю, що дистанційне навчання дійсно трішки похитнуло нас усіх, але я гадаю, що
ті, хто хотіли, певно, знайшли до своєї мети. Тією цілеспрямованістю своєї дітвори батькам, які сьогодні опинилися на цьому місці, залишається тільки пишатися. Діти депутатів також інколи гарно навчаються. Ну, результат – це наша срібна, хоч і срібна, але все ж таки медаль – це дійсно плідна праця вчителів, нас, батьків. Взагалі, нас можу похвалитися, це у нас доволі високий бал з української мови та літератури. Ми отримали 194 бали. І я дійсно пишаюся, що я тут серед батьків дітей, які отримують медалі. Це дуже приємно, це дуже так хвилююче. Цього року медалістів у Кременчуці більше, ніж було тогоріч. 86 золотих та 13 срібних медалей – такий нинішній здобуток нашої розумної молоді. Був 101 претендент, на жаль, вручаємо лише 99. Сьогодні урочисто буде вручено майже 3 кілограми золотих і срібних медалей, тобто дорогоцінних, скажімо, металів. І хочу сказати, що останніми роками тримається, кількість змінюється, минулого року 62 було, цього року більше, але відсоток залишається той же 10-11%. Найбільше, аж 13 медалістів, випустив цьогоріч 4-й ліцей. Окрім медалей, отримали всі винуватці свята і традиційно годинники – в дарунок від громади Кременчука. Сьогодні Кременчук пишається своїми медалістами. Сьогодні Кременчук пишається вашими знаннями і вашими здобутками. Пишається результатами ЗНО. У нас є троє колишніх уже учнів кременчуцьких шкіл, які мають по 200 балів ЗНО. Святом вас, наші дорогі медалісти! Ця кременчуцька молодь вже твердо знає, чого хоче. Хочу пов'язати своє майбутнє з комп'ютерними науками, щоб розвивати цю галузь у нашій Україні. Я планую піти у міжнародну діяльність, дипломат. Ось, в Дніпропетровськ хочу вступити. Мені б хотілося досягнути певних успіхів у цій діяльності, тому що насправді я вже дуже давно визначилася зі своєю професією і впевнено йду до своєї мети. Зберегти ті цілеспрямованість та віру в свої сили залишається побажати цим хлопцям та дівчатам, яким навіть сонце сьогодні посміхнулося, прогнавши геть дощ, що вже почав був накрапати. Нехай то буде гарним знаком для наших медалістів на порозі їх вже дорослого життя. Такою була остання інформація випуску. Новий тиждень принесе нові події і, сподіваємось, вони будуть добрими. Від колективу зичу усім нам міцного здоров'я і щастя у нашому місті.